Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вважає, що однією з головних проблем якісної освіти в Україні є корупція. Про це він заявив у своєму традиційному щотижневому відеозверненні. За словами очільника уряду, кожен третій студент публічно зізнається, що хоч раз протягом навчання давав хабар. Тож уряд ініціює створення інституту освітнього омбудсмена, куди зможуть звертатися учні або їхні батьки щодо порушення прав. Також прем'єр нагадав, що бійці АТО, які захочуть стати студентами цієї осені, можуть подавати заявки до вишів без ЗНО. Всі українські вояки, які боронять незалежність України, можуть вступити до вищих навчальних закладів без здачі зовнішнього незалежного оцінювання, а через іспити. І це дає можливість кожному, хто хоче, отримати знання.